Сезон ремонту автошляхів області на завершальному етапі. Завдяки реалізації президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво» протягом 2021 року фахівці ввели в експлуатацію понад 200 кілометрів відновлених доріг. Розбудова дорожньої інфраструктури в регіоні триватиме і надалі. У наступному році планують відновити ще 245 кілометрів. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, роботи проводитимуть на М06 Київ-Чоп, М08 обхід Ужгорода КПП Ужгород, Т0710 Ужок Нижні Ворота, Т0712 Перечин Свалява та на інших незавершених ділянках.